Donetsk, a gente foi enviado para o Golovka para fazer guarda de um trincheira e depois disso no aeroporto. Донецьк він спочатку займався рив загран, ну, окопи. Робив на створенні окопів, а потім був переведений до аеропорту. No aeroporto eu fui ferido com ciaços e fiquei um mês e meio no hospital. Під аеропортом він був поранений і десь місяць провів у лікарні. Durante esse tempo o batalhão que eu servia foi dissolvido, não existiu mais, e eles informaram que tinha que ir para o exército regular. Потім батальйон, в якому він служив, був розформований, і він вступив до регулярного війська. No batalhão que eu fui, primeiro batalhão o Victor, eu e os outros estrangeiros que serviam comigo, a gente não ficou muito contente com a situação. В батальйоні Вікінг він і інші іноземці були дуже незадоволені ситуацією. E junto com um oficial do Estado, quando assim que teve a oportunidade de sair, eu saí junto com ele. E він вийшов з цього батальйону разом з деякими офіцерами штабістами. Ще раз перечислити усі військові збройні формування або батальйони, в яких ви брали участь або в яких ви перебували. У прокурорки РСБ, МК батальйоїс і Оутрас дивізоїс партисіпо. Тільки в цих, які він сказав. Тільки в цих. Добре, чи можете ви уточнити, які саме функції на вас покладалися, крім того, що ви рили окопи, що ще ви робили в розташуванні цих формувань? Але індастрім ще раз, яке має спазіє? Я працюю інструкцію базовку для персоналу, ДМП, капельдаду. Варда, батальон для балансу. Він тренував бійців, ПТР. Розуміло. Скажіть, чи брали ви участь в бойових діях, в будь-яких бойових діях на територіях Луганської і Донецької областей? Хтось був дас комбачес? Я працюю під комбачес Дебальцево. Ага, під Дебальцево. Під Дебальцево. Скажіть, що саме ви виконували під час бойових дій? Які саме ваші дії були під час збройного протистояння під Дебальцем? Ті функції дезимпеньйоу дуранчо комбачес Дебальцем. Інфанталії. Пехота. Чи мали ви зброю, чи користувалися ви зброєю під час будь-яких бойових дій на території Луганської та Донецької областей? Тіня армас і узава армас дуранчо комбачес. Користуючись зброєю, чи наносили ви будь-які пошкодження або поранення будь-кому на території Луганської, Донецької області? Умистас армас фазія ферідес, кумичі ферідес, а алгумас песос. Він не знає, як це можна знати. Але він здійснював постріли з будь-якої зброї? Діспарага до дезармас, так, він стріляв. Так, добре. Скажіть, будь ласка, чи були у вас будь-які поранення, чи перебували ви на лікуваннях в Донецькій або Луганських областях? Цих незаконних формувань. А він же ж сказав. Перебував? Так. Задайте ще раз, будь ласка. У прокурорки РСБР умовець має січіння ферідас, сі променесія, ну, зоспітаєс. Ні? Угу. Сі осінь був ферід. Так, він був поранений. Де саме він отримав поранення? Ну, онді, вонді. Такий? На Уінкі-Лугар. На Уінкі-Лугар, ну, аеропорту Ді Донецьк. Під Донецьким аеропортом, так. Добре, скажіть, будь ласка, чи були ви офіційно, чи отримали будь-які документи офіційні на
від так званих терористичних організацій ДНР, ДНР про те, що ви є бійцем ДНР. Recebi alguns documentos oficiais dos chefes das repúblicas DNR e LNR que confirmam a sua pertenência a essas organizações? Sim, estão com a sua qualidade. Não. E são os documentos? Que documentos? Do meu ferimento, minha carteira de identidade. Его посвідчення. Тобто він був офіційно зареєстрований? Foi escrito oficialmente nestas disciplinas. Да. Посвідчення яке? Так, яке посвідчення? Які документи конкретно тіні? Que eu me lembro, os documentos que eu tinha, sim. Eu estava com eles no momento da minha prisão. Eles constam no processo. E ці документи, які він мав, у нього вилучили під час затримки? Все. Назва, посвідчення чого? Номер, номер де документи. А карта de identidade. Dois documentos do hospital onde eu fiquei. Carta identificativa, dois documentos de carne. O diploma de bom comportamento quando saí de voluntário. Posvedčenie. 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 Que foi escrito nesta certidão? Arma, unidade, nome. Підрозділ, ім'я, вид збройних сил. Добре, тоді таке питання. Чи було там написано, що він є солдатом або військовозобов'язаним так званої ДНР або ЛНР? Він скріпленість чи сертідау, ке е мілітар, офіціал, солдату ДНР, ОЛНР? Так. Да. Ще більше немає запитання.